На п'ятий день після смертоносного землетрусу рятувальні роботи на південному сході Туреччини не спиняються ні на мить. Вода Баші, провінція Хатай, врятували семимісячне немовля. Попри 60 годин під уламками, дівчинка почувається добре. А вантаки з-під завалів витягли жінку, яка залишалася там майже 80 годин. Це було дуже складно. Її придавило стіною. У нашій рятувальній команді є Сулейман. Він раніше працював на шахті, тож порятунок жінки ми довірили йому. Він експерт у таких справах. Найважче було не знати, що з моєю дочкою. Не було жодних звісток. А потім, слава Богу, сусіди сказали, що почули її голос та побігли на звук. У місті Адияман під уламками семиповерхового готелю шукають дві дитячі волейбольні команди. 24 учні, хлопці та дівчата, найменшим по 11 років, прилетіли на змагання з Кіпру. Разом з ними були 10 батьків та 4 вчителі з інструктором. Трьох батьків та вчителя врятували після першої серії поштовхів. Потім нам вдалося витягти з-під завалів іще двох вчителів. Але, на жаль, вони не вижили. А під уламками і досі залишаються 33 людини – діти і дорослі. Наші будівлі схожі на порох. Не можуть встояти під час землетрусів. Бачите? Це дуже погано. Я не знаю, що зараз з моїм братом та іншими дітьми. Але ми покладаємо надію на Господа. Може, дітям вдалося потрапити в якусь западину, що утворилася, коли будинок завалився. І вони там зараз живі. Будемо сподіватися на це. На допомогу турецьким рятувальникам свої пошукові команди відправили Ізраїль, Італія, Малайзія, Мексика та Україна. Як ви бачите, роботи з розбирання завалів продовжуються інтенсивно та з великою швидкістю. Кількість зруйнованих будинків сягнула майже 6,5 тисяч. Наша мета – разом з Міністерством довкілля та урбанізації відбудувати все зруйноване впродовж року. Замість знищених землетрусом багатоповерхівок, тут будуть стояти будинки в 3-4 поверхи. Втім, дехто з місцевих нарікає на бездіяльність влади. Коли стався землетрус, тут нікого не було. Аж до другого дня взагалі нікого не бачили. Ні урядовців, ані поліції, ані армії. Це просто сором. Нас лишили самих, кинули на призволяще усіх мешканців Адияману. Ми намагаємося дати собі раду самотужки. Коли за кілька місяців будуть вибори, хай сюди навіть не пхнуться, бо будуть посоромлені. У сусідній Сирії ситуація ще важча. До землетрусу жителі півночі країни, яку контролює опозиція, покладалися переважно на гуманітарну допомогу Заходу. І зараз вони на межі виживання. Щойно прибув перший після землетрусу гуманітарний конвой ООН. Це 6 вантажівок. Тут медикаменти, матраци, намети. За ними послідують інші конвої з більшим вантажем. Через стихію поблизу селища Алтлул прорвало дамбу. Затопило навколишні сільськогосподарські угіддя. Ситуація трагічна. Землетрус, потім повінь. У селищі залишилося мало жителів. Старші люди та діти виїхали. Нам потрібна допомога, їжа та намети. Тоді б ми змогли пережити це лихо. Під завалами на півночі Сирії, як і в Туреччині, залишаються тисячі людей. Загальний масштаб катастрофи і досі не беруться оцінювати. Катерина Кравець, подробиці, телеканал Інтер. Марафон. Єдині новини.